Так як сьогодні мене вже привітали Всесвітній день співу. Зараз буду грати Айдія 10, потім Титанік можу заграти. То гріх сьогодні не провести співочий стрім. Там буде видно, можливо, що встигну грати. Всім привіт. Добре. Thank you.
і так, змушена завершувати стрім. Тому я не думала, що воно так буде коротко, так мало. Я на роботі, і я не можу завжди грати на роботі, щоб запустити стрім. Шкода трошки. А я повернусь сьогодні, буду грати вдома. Десь приблизно за українським часом. Це 8 година, приблизно 8, 9. І я думаю, більше всього, що я буду співати. Тому дякую, що зайшли. Мені краще завершувати. Я думаю. Так, тому всім дякую. І гарного вам дня.